У Гродні пройшов регіональний відборочний етап республіканського огляду конкурсу мистецької творчості навученської і студентської молоді «Арт-вакації-2022». Компетентне жюри високо оцінило узровень виступлення у мистецьких колективів, творчих об'єднанняв, індивідуальних виконавців з трьох гродінських ВНУ. У цьому році у обласний фінал конкурсу трапило більше за 300 удільників. Сёлета Республіканський фестиваль «Арт-вакації-2022» присвячений году історичної пам'яті і проходить під девізом «Час нових традицій у творчість молоді». Як підкреслили організатори гэты конкурс, сярод таленавітай молоді допомагає показати установи адукації з іншого боку, творчого, бо під час навучання розвиваються не тільки професійні, але і індивідуальні якості студентів. Всего в фестивале в этом году у нас участвует 50 вузов. Это большая армия творческих студентов, которые представляют все направления художественного творчества. Театральное творчество, музыкальное, хореографию, литературное творчество, современные виды цифрового творчества. Все, что вы можете увидеть на сцене, все, что могут представить творческие студенческие сердца, это и есть арт-вакация. Фестиваль «Арт-вакации» состоит из нескольких этапов. Сначала отборочные этапы проходят на базе всех высших учебных заведений, где индивидуальные исполнители, творческие коллективы показывают свои таланты. Затем проходит областной этап, и вот он у нас состоялся. И среди трех высших учебных заведений, это Гродненского университета имени Янки Купалы, Гродненского государственного медицинского университета и Гродненского государственного аграрного университета, была составлена общая программа лучших номеров индивидуальных исполнителей и творческих коллективов. Жюри визначить переможців відборочного етапу і імени фіналістів республіканського конкурсу після 11 красовика, коли скінчиться прогляд творчих програм усіх ВНУ України. До слова, історія республіканського фестивалю мистецької творчості «Арт-вакації» налічує більше за 20 років. За цей час молоді таленти Гродінщини шматразово становилися призерами престижного творчого конкурсу. Сьогодні ліпші колективи і виконавці представлять Гродінщину у фіналі, який пройде уже у маї.